вызывать полицию. Сейчас повітряна тривога, фотографувати взагалі не можна нічого. А ви хто? Визивай поліцію. Ми працівники тут. А чого ви знімаєте? Да тому що я хочу, я вільна людина, я маю. А я не даю право вам знімати. Я розоб'ю зараз його. Я тобі правду кажу. І тебе тут. Забери його. Забери, не знімай мене. Забери, кажу. Прибери руки від мене. Забери, бо зараз. Ні. За піздюлю наривай. Ті, тихонько, тихонько. Ви хто? Я кажу, не знімай мене. Чому? Тому що я не хочу. Дивіться, та я. Ёб пересыпай, ты чё, обалдел, вы что ли? Вы чё? Вы чё? Забери, ты Михалыч, снимай. Вы кто е? Михалыч, вы чего? Михалыч, что про... Иди сюда, держи его, не пускай. Ну давайте, кто будет меня? Вы будете меня затримывать? Держи. Тихонько. Куда писать заяву с вами? Да ты нахрена ты нужен, я иду в магазин купляться. Та нет, ну дивите, уже покупка мне не закінчиться. Это 100%. Провокація. Да. Так. Ну з вами ми познайомимося особисто чуть пізніше. Хто ви такий? Хто ти? Щенок. Ладно. Ну, друзі, ви зараз побачили. О. Доброго дня. Доброго. Що треба? Я не знаю, я вас не викликав. Ви записуєте по парковці. Ви знаєте, що воєнний стан заборонений, особливо працівників поліції. Чому? Воєнний стан країни. Заборонено знімати працівників поліції? Ні. Будь-яка, ми поїдемо в райвідділ, будете ми записувати. Давайте. Затримання чи опитування? Тобто я можу йти? Ні. Тобто я затриманий? Чекайте. На що чекати? Я спочатку, давайте ми в'ясню, чому. Давайте так, я вас не викликав особисто. Я не знаю, хто вас викликав. А ну. Тобто окремо, я не поняв. Хто викликав? Чому, що трапилось? Що заради своєї безпеки вести відеозйомку? Чому? Військовий стан країни. Та хто мені забороняє це робити? Не знімайте мене. Ну чому? Для чого? Я не розумію. Мене заборонено. В громадянському громадському місці. Мене заборонено. Почув, можна представитися, хто ви є, ваше посвідчення? Я вам, по-перше, вже сказав, старший сержант поліції. Можна ваше посвідчення побачити? Обов'язково. Зараз, якщо людина скаже, що хоче писати заяву. Без ласочки? Вкаже на вас. Давайте. Ви вели відеозйомку. І що? Це заборонено? Ви то там відео показували. Якщо ви не хочете з нами нормально говорити. Хлопці, я вам пояснив, для чого я вів відеозйомку. Я не поняв. Ця споруда, дивіться, ця споруда. Це заборонено. Так, це заборонено. Це незаконно. Дивіться. Там стоять. Дивіться. Оце яка споруда? Споруда, оцей міст. Оцей міст, він без жодного документа так тут стоїть. Це по-перше. По-друге, дивіться, це вже інше питання. Ну, ви ж питаєте, для чого я знімаю, я вам кажу. То я вам поясняю нормально. Дивіться, ви слухаєте чи ні? Слухайте чи ні? Я так слухаю саме, як я. Якщо ви слухаєте мене, то будь ласка, слухайте. Дивіться, ця споруда незаконна. А чому ви вирішили саме? Да це моє питання, вирішив чи ні. Я хочу звернутися. Давайте не будемо ходити нікуди. Якщо ви хочете, слухайте. Якщо ні, я пішов, хлопці. Ну, я знімав для того, щоб написати заяву у правоохоронні органи щодо цієї незаконної будівлі. Це по-перше. Питання мама. Слухайте далі. Я також знімав оцю будку на в'їзді, де стоять люди, які незаконно зупиняють під час повітряної тривоги автівки, на що не мають, що мають пряму заборону. Вас це не цікавить, вас цікавить інші речі. Ну, наприклад, що я тут роблю, що я снимаю. Я вам пояснив. Все? Знімайте, чому? Я вам забороняю. Та ви не можете, забороняти не мені. Та ви мене, трогайте. Не трогайте руками. Ви мене трогайте, не я вас. Щас перевірять документи. Ви мене, дивіться, не я вас. Для чого? Та для того, що ви робите. Ви приїхали що тут робите? Повизову цих найманців. Яких найманців? Які на мене, дивіться. Я не бачу, я бачу громадянина України. Ці люди на мене. Такі само, як і ви. Мені треба знайомитися. Ці люди на мене вчинили напад. Можете написати заяву. Я напишу, звісно. Питань нема. Давайте. Ні, не до вас. Як ви працюєте, я побачу. Питань немає. Дивіться, я побачу. Не знімайте, да, я маю. Я ще раз говорю. Дивіться, в мене нема заборони. Вам, я вам ще раз говорю. Да ви не можете заяву мені... можете написати. Так, але якщо у вас якийсь є момент,
що ви вважаєте, що десь якийсь злочин трапився. Це я зроблю. Питань нема. Це моє право. Я вам надам заяву. Не до вас. Я до радіку поліції хочу прямувати. Можу я завести Голосіївську в район? Дивіться, ви не таксі. Мені ваша більша допомога не потрібна. Дякую. Ви дуже допомогли, хлопці. Я побачив, як ви працюєте, що все класно. Побачив, що ви зовсім не випереджено приїжджаєте і повезли цих найманців. Все дуже добре. Я також хочу, щоб люди це побачили. Що ви робите у військовий стан? І чим ви займаєтесь насправді? Все, нормально, так? Все. І місце проживання, скажи, там вказано? Ага. Дрібне хуліганство в Запорізькій області. Далі. Хорошо, добре. Все. Так все в порядку, так? Прикро. Хорошо буде. Ти що, я можу йти? Все, можете вже йти. Дякую. Дрібне хуліганство. Ну що це таке? Що це таке? Здравствуйте. Здравствуйте. Куницын, пожалуйста, Куницын, объясните мне, зачем мне талон? Да я розумію, це ж этот пропагандист російський, да. Для чого мне талон? Це ви в Крим їздили, коли казали, що... Що да, там зачем? Крим, це Росія, я, да, зачем? Да, тепер приїхали тут знімати. Да, да, тут, да. Да, да, да. Да. Їжджай в Крим. Їжджай в Крим. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а ви не з приводу незаконної будки наразі? Добрий день. З приводу цього. Там, якщо ви приїхали вже, то, ну, мабуть, це якийсь виклик був чи якесь звернення. Ні, просто під час моніторингу вже соціальних служб, соціальних мереж, ми вже виявили це відео, і по факту ми вже починаємо розбиратися. То працюйте, я не заважаю вам, клас. Клас, що приїхали. Супер. Ну, якось так.